Мої вітання усім, хто приєднався до нас у цю мить. В ефірі «Вісті ТТБ». І уже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. За останній тиждень на грип захворіло понад 2000 людей на Тернопільщині. Із 1 лютого основним громадським транспортом міста будуть тролейбуси. Завтра на вулиці Тернополя вийдуть наряди патрульних. Маленькі тернополяни написали казку про порятунок Тернополя у роки війни. За останній тиждень на грип захворіло понад 2000 людей на Тернопільщині. Ситуація відповідає середньому показнику для цієї пори року, епідпорогові значення не перевищені. Загальна захворюваність на грип та ГРВІ за останні 7 днів склала 210 випадків на 100 тисяч населення. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Пані Ірина Шаблій каже, що її 7-річний син Владислав нещодавно хворів грипом. Проте вакцинувати хлопчика не планує. Хворіли. Дуже часто хворіємо. Постійно. Температура, потім кашлі. У нас цілий час бронхіт. Не вакцинуємося взагалі. В Тернополі в основному хворіють діти. Найбільше таких у віці від року до 4. Збільшення кількості хворих прогнозують на кінець січня, початок лютого. Якщо взяти показники минулого року і цього року, якщо порівняти тижні, значить за минулий тиждень відмічався деякий ще спад захворюваності на ГРВІ грип. І показник склав 293 на тисячу населення. Треба нагадати, що пороговим є 728. Це порога поріг епідемії, значить це приблизно 40% від епідемічного порогу. На сьогоднішній день саме основне це повинна дотриматися дитина режиму відпочинку, режиму навчання, режиму сну і також оберігати дітей від великого скупчення людей. За останній тиждень на Тернопільщині кількість хворих зросла у порівнянні з попереднім тижнем майже на 23%. Більшість недужих діти загалом їх понад 1300 осіб. Спостерігаємо за тиждень, що минув, ріст захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Поки що діагнози виставляються ГРВІ. Інтенсивний показник, тобто захворюваність загальна за тиждень, склала 209 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти до порогового показника, це 65%. Маємо ріст в порівнянні з минулим тижнем на 23%. Якщо порівняти, то серед дітей ріст на 32%, серед дітей шкільного віку на 45%. Гострі респіраторні реєструються це місто Тернопіль. Якщо найбільше, так, Тербовлянський район, Чортківський район, Борщівський район. Станом на 19 січня в області від грипу щепили понад 2400 осіб. Серед них понад 8 сотень у Тернополі. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернопільська міськрада розриває угоди із приватними перевізниками міста. Із 1 лютого основним громадським транспортом будуть тролейбуси. Маршрутки курсуватимуть лише у віддалені райони і туди, куди немає можливості провести тролейбусні лінії. Як ці зміни сприйняли тернополяни, водії та перевізники, дізнавалась Марта Журавель. Тернопіль може залишитись без автобусів. Причина змін полягає у численних порушеннях перевізниками умов конкурсу і договорів. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Також додав, що для забезпечення проїзду усіх жителів міста потрібно близько 50 автобусів. Якщо їх не вистачатиме, деякі графіки і маршрути, можливо, зміняться. У нас найбільш проблемним моментом, який не перекривається тролейбусами, це є Кутківці, Пронятин, Новий Світ. Нам потрібно забезпечити транспорт для того, щоб вивезти пасажирів з цих районів. Решту ми зможемо перекрити своїм комунальним електричним транспортом. Розрахунок потреби є. Ті з перевізників, які протягом цих 10 днів зможуть забезпечити виконання умов, які були передбачені конкурсом і договором, будуть допущені до перевезення. Всі інші будуть займатися чимось іншим. В такому стані, як працюють сьогодні маршрутки, коли вони беруть кошти за це, дають невідомо які квитки, коли не дотримуються ні графіків, ні норм, ні будь-що інше, вони більше тут працювати не повинні. Дізнатися думку перевізників щодо нововведень у місті нам не вдалося. Більшість із них не відповідають на телефонні дзвінки журналістів або ж відмовляються коментувати ситуацію. А ось із водіями нам вдалося поспілкуватися. Деякі кажуть, від змін не в захваті, а деякі про останні новини взагалі нічого не чули. Нічого.
нічого не скажу. Я не в курсі, я був вихідний два дні. Нічого не знаєте? Не знаю. Ну, то що, не буду виходити на роботу, бо я не співаю, то в час пік я не співаю зовсім з тими віддавати. Не в захваті. Люди, які теж вклали колись кошти, щоб забезпечити життєдіяльність тернополян, щоб мали чим їздити, а тепер типу, їм таке роблять. Деякі тернополяни, які користуються громадським транспортом, побоюються. Мовляв, якщо більшість маршруток не курсуватиме, транспорту для жителів міста буде недостатньо. Проте до змін ставляться неоднозначно. Більше тих тролейбусів, щоб було. Я, наприклад, живу на Бамі, у нас там їде 8-й маршрут тільки повз мене. Він доїжджає тільки до центру. Мені на дружбу треба на роботу, так що мені завжди треба пересідати. Ставлюсь, ну так, я знаю. В залежності, як воно буде, рух транспорту. Якщо буде нормальний, то... Але скільки людей залишиться без роботи? Я розумію, що це плохо. Ну, тому що їздити на чому-то потрібно. Будет на чем ездить, значит это хорошо. А если их уберут, то на чем ездить еще? Мало. Міський голова Тернополя повідомив, що зараз мета влади – створити єдину комунальну транспортну компанію. Наразі місто веде активні перемовини із банком щодо отримання кредиту на купівлю 50 автобусів для перевезення пасажирів по місту. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Уряд обмежив ввезення товарів за кордоном. Відтепер можна буде доставляти на територію України товари в ручному або супроводжуваному багажі без мита на суму до 50 євро. Якщо ж ліміт перевищено, ввозити можна буде максимум 3 посилки на вказану суму протягом одного календарного місяця. Тоді, як починаючи із 4-ї, їх обкладатимуть податком, митом і акцизом. Як до змін ставляться заробітчани і як це вплине на тернополян, дізнавалась Богдана Сарабун. Якщо раніше на територію України можна було без мита ввести товар на суму 500 євро та вагою до 50 кілограм раз на добу, не перебуваючи за кордоном протягом мінімум 24 годин, відтепер посилки обмежуватимуть. Особа, якщо вона возить товари через пункти пропуску інші, ніж повітряні, і возить їх, була відсутня більше 24 годин, і не в'їжджає частіше, ніж 72 години, тоді вона може ввозити також товари до сумарної вартості до 500 євро, а також сумарною вагою до 50 кілограм. Якщо ж особа була відсутня менше, ніж 24 години за межами митної території України, або в'їжджає в Україну частіше, ніж раз за 72 години, тоді товари, які возяться нею через на митну територію України, обкладаються з сумарна вартість, яких складає 50 тільки євро, і сумарна вага, яких складає 50 кілограм. Тобто зменшено. Якщо раніше, кажу, було 500 євро і 50 кілограм, то на сьогоднішній день, якщо оці виконуються вимоги, то податку на додану вартість обкладається від 50 євро і 50 кілограм. Вартість визначається, якщо це є громадяни, то тоді визначається відповідно до чеків або рахунків, які є у людини на даний товар. Жителька області Світлана працює в Італії більше 17 років. Жінка каже, передає посилки додому щотижня, але вкластися у суму 50 євро вдається не завжди. Тому до закону ставиться негативно і вважає його абсурдним. Найбільшою проблемою буде поїздка додому у відпустку. Тоді, значить, ми не зможемо купити подарунків для своїх рідних, близьких, тому що ми повинні вписатися в якусь певну суму. Відкриває границі наш дорогий уряд, дає право вибору українським громадянам, право виїзду в Європу, право на працю у всій Європі, хоча міждержавних угод поки що немає на такому рівні, на якому б хотілося, але відразу вводить певні якісь обмеження. Ціна посилки тут теж має своє певне значення. За кожен кілограм ми платимо від 1 євро і більше. Я, зокрема, плачу 1 євро. Ціна зростає залежно від відстані. Від цієї відстані, яку долають наші бусовщики з острівних частин Італії, тому що туди треба добиратися паромом, ціна ще є більшою – до 2 євро і більше. От наша грошовита українська еліта власними літаками літає на шопінг у Мілан, Рим та інші великі міста Італії.
Звичайно, вони ввозитимуть товару не на 50 євро, а на тисячі євро. Як бути тоді? Аби дізнатися, чи є зміни на кордоні, ми зателефонували до водіїв бусів. Коментують ситуацію вони неохоче, проте не на камеру зізнаються. Наразі на кордоні змін немає, проте невдовзі їх очікують. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Завтра на вулиці Тернополя вийдуть наряди патрульних. Поліціянти охоронятимуть центральні вулиці міста та окремі квадрати у різних мікрорайонах обласного центру. Їх визначатимуть щодня окремо, в залежності від міри накопичення злочинів у тій чи іншій частині Тернополя. Піші наряди дбатимуть про громадську безпеку із 18:30 до півдругої ночі. Також на Тернопільщині розмістили 208 кнопок термінового виклику поліції. Такий пристрій дає можливість викликати наряд поліції охорони без телефону. Більшість таких кнопок встановили у громадських місцях, зокрема в магазинах, аптеках, розважальних закладах і на автозаправках. Про місця, де є кнопки термінового виклику, сповіщає жовта наліпка з відповідним написом. Сьогодні в зону проведення антитерористичної операції відбули поліцейські роти особливого призначення «Тернопіль», повідомляють в Головному управлінні Нацполіції в Тернопільській області. В далеку дорогу та на нелегку службу тернопільських поліцейських благословили священники. На офіційному сайті президента України жителі Великої Березовиці зареєстрували петицію про необхідність будівництва в їхньому населеному пункті нової школи і просять виділити на це кошти. Анжела Шова продовжить. У Великій Березовиці, що поблизу Тернополя, більш ніж тисячі дітей шкільного віку. Але місцевий навчальний заклад не може прийняти усіх. Умови не дозволяють. Маленькі класи, вузькі коридори. Приміщення досить мале і учні третіх, четвертих, п'ятих, шостих класах в нас зараз ходять у другу зміну. В Березовиці загалом є більше тисячі дітей шкільного віку. І вже цього року є п'ятирічного віку 125 дітей, які можуть прийти в перший клас. На даний час ми можемо набрати два класи початкових, перших класах. І оскільки бажаючих є багато дітей, прийти до нас до школи батьки провести, ми не маємо змоги прийняти всіх. Тих дітей, які йдуть у перший клас, надзвичайно велика кількість. Ми набираємо лише два перших класи. Батьки звертаються до нас значно більшій кількості. Близько от ще одного класу, навіть цього року, ми близько 30 дітей ми відмовили. Батьки звертаються до нас, причому з претензіями. Ми дітей не можемо взяти, тому що просто фізично місця в нас немає. Діти, які навчаються у Великоберезовицькій загальноосвітній школі, розповіли, чимало їхніх друзів вимушені через ці обставини їздити на навчання до Тернополя, хоча то не дуже зручно. Є такі, які доїжджають до Тернополя. Що кажуть? Ну, кажуть, що краще би було десь ближче сюди. Так. Бо важко. Інколи важко добиратися, маршрутки повні, їх мало, не завжди їздять. І, по-перше, проїзд зараз 5 гривень. Великоберезовицька загальноосвітня школа знаходиться в приміщенні колишнього дитсадка. Тому фактично сама споруда не дуже пристосована до шкільних потреб. Зокрема, сьогодні в цьому навчальному закладі навчається 386 учнів. Однак тут немає навіть спортивного залу і гардеробу. Свої речі діти залишають, як ви бачите, просто в коридорі. Селищний голова Великої Березовиці погоджується, стара школа – справді соціальна проблема, яку можна вирішити лише спільними зусиллями. Якщо будете дивитися правді вічі цього року, я думаю, що це питання не зрушиться, тому що ми не готові десь ще й в плані достовірності цін, мається в плані оновлення кошторисної документації. Ми бачимо десь приклади будівництва ідентичних шкіл в інших областях, де є також соціальні такі проблеми. Тобто я думаю, що і в Березовиці цей проект реально втілити в життя. Селищна рада розробила проект будівництва школи на 640 учнів. Відведено земельну ділянку, тобто громада намагається вирішити проблему. Але проект доволі дорогий. Ми повинні зрозуміти той момент, що на даний об'єкт потрібно більше 130 мільйонів гривень. Як в місцевому бюджеті даного селища чи Тернопільського району немає таких коштів, і таких коштів немає у обласному бюджеті, щоб будувати даний навчальний заклад. Говориться про фонд регіонального розвитку, де
можна залучити такі кошти і почергово, поетапно, тобто декілька років, будувати даний навчальний заклад. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Маленькі тернополяни написали фантастичну історію про порятунок Тернополя у роки війни. До її створення долучилось близько десятка дітей, учасників літературної студії Ірини Мацько «Майстерня казки». Історію діти озвучили і передали товариству сліпих. Давно це було, а може й не дуже. Жив собі у місті хлопчик Івась. Як Ян врятував Тернопіль? Над створенням казки діти працювали разом. У кожного була своя ідея, та одразу дійшли згоди, що історія має бути про Тернопіль, каже письменниця Ірина Мацько, яка допомогла дітям у написанні. У казці є історичні моменти, однак автори додали трохи фантастики. Зокрема, в їхній історії в часи Другої світової війни Тернопіль уцілів. Намагалися врахувати всіх побажання. Ну, ясно, що їх було дуже багато, бо діти дуже талановиті, дуже цікаві, і в них багато є варіантів, про що писати, як має бути, який має бути сюжет. І ми намагалися скласти з тих всіх пропозицій щось єдине ціле. Так получилося, що в цій казці, хоча б в казці, Тернопіль оминула така біда, яка була в роки світової війни, що було зруйновано майже все місто. У казці цього немає. Ця казка про те, як маленький хлопчик Івась, то який жив у Тернополі, то в нього померла мама, і він залишився лише з батьком. І в школі він постійно потрапляв під насмішки своїх однокласників, тому що він був дуже бідний. Склали казку всього за 4 заняття. Після цього діти озвучили її. Кожному відвели частину тексту, роздав ролі один із авторів, 10-річний Андрій. Мені сподобалось те, що я був в казці і написав, я дав ідею, і ця ідея була в казці, і ще те, що я міг записати казку, і щоб мене почули інші люди і побачили. Учасники майстерні казки мають уже чимало власних історій. 11-річна Соломія обожнює писати, розповідає, любить складати казки про любов і дружбу. Я маю достатньо багато казок. Особливо моя улюблена – це «Аліса в країні солодощів». Взагалі я стараюсь писати про добро, про дружбу і про інші позитивні якості. Озвучили казку завдяки навчальній платформі MediaLab, де діти мають можливість навчитися основам зйомки, монтажу та звукозапису. Я знаю, що можна в цій програмі то звуки то міняти, скріплювати, накладати всякі звукові ефекти. Ми вже трошки більше року працюємо над цим проєктом по запису казок, аудіоказок. Так, щоб записати спільну казку, тобто, щоб діти самі її придумали, то з Ірою Мацько ми вперше проводили такий курс. Тобто, діти самі придумали, вигадали персонажів, історію. Вони 4 заняття приходили саме по сюжетній лінії працювали. А вже далі, десь 5-6 заняття, то ми вже пробували записувати звук. Запис казки уже є у відкритому доступі в інтернеті. Окрім цього, його подарували товариству сліпих. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Відзначили кращих спортсменів та всіх тих, хто причетний до розвитку і популяризації здорового способу життя на Тернопільщині. Таких в області більше 3 десятків. Детальніше в матеріалі Тараса Бурака. Спортсменів, що прославляють Україну та Тернопільщину, зокрема, на міжнародних змаганнях, відзначили. До здобуття титулів потрібно подолати нелегкий шлях, кажуть призери чемпіонатів світу та Європи. Сьогодні вони увійшли до списку героїв спортивного року Тернопільщини 2017. Марії Хлян кілька років не вдавалося здобути призове місце на чемпіонатах Європи. Проте 2017 рік увінчався успішним виступом на змаганнях високого рівня. Пару років, років 2-3, мені тільки здобувалося це 4-те місце саме бідне для спортсмена. Я завжди кажу, що краще нехай буде 5-6, тільки на 4-те, бо і не в призах, і не на п'єдесталі. Це саме обідне, яке, коли ти програєш тільки 2 кілограми або 1 кілограм, це дуже обідно. Але в 2017 році я реалізувалася і я здобула срібну нагороду.
Борець Андрій Антонюк також у числі тих, хто прославив Тернопільщину. У 2017-му спортсмену вдалося успішно виступити на чемпіонаті світу та здобути бронзову нагороду. Приємно, коли про спортсменів не забувають, цінують те, що ми робимо. І вони прекрасно розуміють, що ми віддаємо для цього, щоб був результат. Приємно, коли тебе відзначають за здобутки, говорить тренер Андрія Антонюка. Та все ж, заняття спортом має іншу ціль. Звичайно, приємно отримати відзнаки, але якби кажуть, ми тренуємося якби не за відзнаки. Тобто всі наші досягнення, тобто ціль не відзнака, ціль навіть це перше місце, це чемпіонство, це навіть це відзнака більше. Не самі ті грамоти, якби відчуття, коли ти стоїш на п'єдесталі. Ну це от дуже приємно, коли гімн звучить твою честь. Нагорода започаткована у 2012 році, щоб відзначати всіх, хто долучився до розвитку спорту на Тернопільщині. Шляхом відбору таємного голосування експертів у сфері відбирається найкращий серед самих достойних. Тобто є номінації, які ми затвердили, тобто кращий спортсмен, краща спортсменка, краща команда, кращий тренер, олімпійські надії разом з олімпійцями і так далі. Всього 12 номінацій, меценат спорту, меценат року у спорті. Ось. І шляхом голосування, абсолютно, скажімо, незаангажовано, ми приймаємо рішення, залучаємо до комісії по відбору власне номінантів і спортивних журналістів, фахівців, ось, представників федерації, керівників спортивних шкіл, товариств, для того, щоб дійсно відбувся такий щирий відбір і без, скажімо, якихось, скажімо, ну, як би так сказати, маніпуляцій. Цього року ми теж сформували список цих людей. Також нагороди отримали чемпіонка 23-х дефлімпійських ігор Марія Корнійчук. Її відзначили орденом княгині Ольги 3-го ступеня відповідно до указу президента України. Та її тренера Леона Уруського. Його нагородили орденом за заслуги 3-го ступеня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті ТТВ. І на сьогодні у мене все. Мирного і затишного вечора бажаю вам і до зустрічі у цій студії уже завтра.